Продають за копійки або викидають на смітник. Фермери Херсонщини, які раніше вирощували сільгосппродукцію для всієї України, нині мають реалізовувати її виключно на окупованій території. Вивезти те, що виростили в підконтрольні Україні регіони, аграрії не можуть. Так, ми сьогодні здаємо огурчик. На ринку сказали, що треба колючий, з цвіточком, ровний. По 2 гривни. Наш по гривні не схотіли. Сказали, не пойде. Качество плохое. Колючка некачественная. Цвіточок не такой. Так у Василівці, що в Запорізькій області, фермери залишають на узбіччях тони овочів, бо окупанти не дозволяють їм вивозити продукцію на підконтрольну Україні територію. А в окупації реалізувати вирощене або за безцінь, або взагалі неможливо. 13 іня. Дві тонни помідорчика. І так я викидаю вже не перший раз. От, смотрите, це не тільки моя, це мусорка. Воно там далі, все в капустах. Люди несуть збитки дуже великі. За що нам далі жити? Сутність взагалі будь-якої конкуренції в плані з закупівель, тиск окупантів на виробників сільськогосподарської продукції привів до того, що на сьогоднішній день будемо казати, що продукція раннього овочівництва, ранні фрукти, ягоди, які є, вони продаються на сьогоднішній день майже за безцінь. Відтак фермери залишаються без заробітку та обігових коштів на наступний аграрний цикл. В прошлому році в мене було і пленка, і волокно. Начинав по 8 гривень, уже відкритку здавав по 2 гривні. В таке время вже ціна була 2 гривні, 2, 2,50, інколи 3. А в цьому році ціна 2 гривні і її не беруть. Кабачки на гуртовому фермерському ринку Неждана у Великих Копанях, що на Херсонщині, нині по 3-4 гривні за кілограм, тоді як на підконтрольній Україні території – 35-40. Молода морква на Херсонщині – по 7-8, тоді як на заході України – по 38. Молодий буряк на ринку Неждана – по 3-4 гривні за кілограм, на гуртовому львівському ринку Шувар – 35-40. Та навіть за збитковими цінами не всім вдається продати продукцію, адже великого попиту немає. К сожалению, ціни на неї нету. Ціна на неї 4 гривні, так як по всій Україні підконтрольній території вона 50, 60, 70, то у нас вона 4. Аграрії просто змушені викидати тони своїх вирощених овочей на прикордонних таких зонах між окупованою і неокупованою територією. Іноді аграрії продукцію просто роздають. Приїжджайте, забирайте. 200 бананок, машина, раз, насипом, два. 200 бананок, бусик, 3, машина, ще 200 бананок, 4, ще 200 бананок, 5, ну і отут ще 6. От за всіх вся капуста їде на мусорник. Велику частину врожаю городини окупанти вивозять. Ну, яскравий приклад, показник, що кожного дня фактично 200 тонн овочів з окупованої Херсонщини вивозиться до тимчасово окупованого Криму. Тобто, самі розумієте, у людей забирають, передаючи на тимчасово окупований Крим, і там створюючи благо, показуючи, як влада про них піклується. Крім того, російські загарбники масово вивозять із області українське зерно, а з новим урожаєм зростає і загроза його викрадення. Дана Власенко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».